Привіт усім! Хочу вам показати святкове плаття для дівчинки від бренду Іншинде. Дуже гарно виглядає, воно йде з поліестеру. Ось так зверху виглядає матеріал. У мене тут гарний бантик, фатинова спідничка, два шари фатину. Верхній йде з ось такими чарівними блискітками. Ззаду для зручності при одяганні маємо ось такі акуратні гуцочки, всередині також поліестер. Дуже гарне, легесеньке, стильне платтячко, ідеально підійде для святкових подій. Придбати можна на нашому сайті iladmami.com.ua.